Какое оно вкусное! Спекотное дизель-лито. Мрії здійснюються. Так, ще раз так. Дизель-прем'єр стане ще більше. Я ще нічого вам не сказав, а ви вже сотрясаєте воздух радості. Вже з 20 липня, з вівторка по п'ятницю, на ACTV. Вообще супер! 4 дайджести дизель-шоу та 5 прем'єр на 3 щотижня. Вах, як красиво сказав, спасибо тобі. Із душі в душу. Не пропустіть, з вівторка по п'ятницю, з 21:30, ще більше дизелю на ACTV.